Херачат в нас огонь со всех сторон. За взрывом взрыв все ближе и плотней. И едкий дым глаза без масла жрет. Почти на слух, на ощупь, наугад стреляет уцелевший пулемет за тех, кто шел в гастомельский десант. Проведена успешная операция по высадке десанта. Потерь в вооруженных силах России нет. Эксперты прочат вхождение в историю военной науки. Новое место русской воинской славы. Зато в историю гастомельский десант не просто впишет, он себя вобьет. Ведь мы решили, точно не уйдем. Нам с нашей вечностью сегодня... Путінський режим заледве може запропонувати сучасним росіянам бодай якусь надію на майбутнє. А тому просто безкінечно загодовує людей історіями про славне минуле. З основним акцентом на воєнний тріумф Радянського Союзу у Другій світовій війні. Так схарактеризувала сучасний стан кремлівської пропаганди Енн Еплбаум, відома американська журналістка і дослідниця совка пропаганди і дези. Так от у цій історії про славне минуле, провадить Еплбаум, це селективні спогади. Селективні означає вибрані, неповні, вичищені. Селективні спогади – це коли ти, наприклад, увіковічнюєш у підручнику з історії відому фотографію із радянським стягом над Рейхстагом, попередньо зашкрябавши голочкою змародерений годинник на руці радянського офіцера. Щоб війна була красива, як на параді, а головне – однозначна, без зайвих запитань і сумнівів. Картина, яку змальовує Еплбаум, без сумніву правдива, але дозволимо собі сказати, теж неповна. Бачите, Енн Еплбаум, на жаль, чи на щастя для її психіки, не ходить по москальських пабліках в Однокласніках і не читає, що пишуть російські військові і їхня рідня ВКонтакті. А ми цим мазохізмом займаємося уже 3-й місяць поспіль, і от що ми помітили. Поміж просраним майбутнім і перебріханим минулим у росіян є третя халепа. Посередині знаходиться теперішнє, яке вони нині сповивають уже новими міфами і легендами. А ситуація наступна. Останні 3 місяці горить і палає центральна доктрина про «Великую Росію», яку Кремль успішно десятиліттями продавав як на внутрішній ринок, так і на експорт. Зокрема, летить у Чорнобаївську прірву центральний її міф про непобідімую російську армію. Пропаганда не може сказати росіянам правду, але росіянам вона і не потрібна, бо їм комфортно жити в обіймах оцього міфу про власну велич і непереможність. Тому, коли старий міф розвалюється, росіяни вони різко не прозрівають, вони просто придумують новий. Все летить під 3 чорти, потрібна свіжа переможенька, свіжий герой, свіжий подвиг. Свіжого нема? Треба його зліпити. І вони ліплять. Прямо зараз в режимі реал-тайм ліплять новий міф. Про 200 русських спартанців, про великий подвиг ВДВ. Міф про гостомельський десант. Наша історія почалася з оцієї фотографії 3 російських десантників, яку опублікували у спільноті ВДВшників ВКонтакті з таким підписом. Белов Александр Юрьевич, Клейменов Никита Алексеевич, Кабанов Сергей Александрович. Между собою Белый, Клёпа и Коба. 3 друга, рязанцы. Так вместе и погибли от одного минометного снаряда в городе Ирпень. Якщо погортати соцмережі Кльопи, Коби, Білого і їхньої рідні, можна було би зробити черговий випуск «Йобл війни» – нашої постійної рубрики, у якій ми препаруємо зазомбовані кремлівською пропагандою мізки, акаунти окупантів та їхніх родичів. До речі, лінк на останній випуск «Йобл» зараз у правому куточку. А взагалі, підпишіться на цей канал, аби не пропустити наступні. Так от, ці 3 із ларца – наш пропуск у чудесний світ новітньої російської міфології, а тому розповімо
розповімо про них детальніше. Наприклад, Кльопа Нікіта Клеймьонов, 21 рік, родом з Пензи, служив у Рязані. Конкретно у розвідроті 137-го Рязанського гвардійського парашутно-десантного полку Тульської дивізії ВДВ. Це важливо, бо цей 137-й полк є у списку підрозділів, які вчиняли звірства у секторі Гостомель-Буча-Ірпінь. Нікіта не строковик, він контрактник, який з дєтства мечтав бути десантником. У лютому цього року дєтська мечта Нікіти збулася. Його десантували в Україну. Воєнними злочинами, які вчинила російська армія, і, зокрема, Нікіта, страшенно пишається вся його родина. Зокрема, дуже пишається внучком бабця Любов Клеймьонова. Класичний приклад «нам не стидно». Із традиційного «Українці – іскусственная нація», «Україна – государство моральних уродів», «Путін – герой», «Кадиров – молодець», «бандеровців уничтожить» і «пленних не брать». Підтримує операцію «З», хоче звільнити Європу від фашизму і паралельно хоче всипати цій же Європі піздюлей. Ну, якось так. Із оригінального бабця Клеймьонова розкрила таємницю букви «З». Це древньоруська защита від темної сили. Із тупого їй подобаються картинки, на яких радянський Вінні-Пух лупить Спанч Боба, а радянський Карлсон виколупує очі Мікі Маусу. Але на сторінці Клеймьонової серед уже звичного пропагандистського шламу знайшлося дещо цікавіше за типову поплаву. Великий пост із спільноти ВДВшників, у якому розповідається про те, як у перший день вторгнення російські десантники захопили аеропорт під Гостомелем. Пост дуже пафосний і описує події того дня як героїчну сторінку в історії російської, прости господи, спецоперації. Их назвали 200 русских спартанцев. Невыполнимых задач для российских десантников не существует. Вечером 24 февраля группа десантников численностью около 200 человек была доставлена на аэродром вертолетами К-52 и Ми-8. Им предстояло взять аэродром под свой контроль, закрепиться на занятых позициях и в дальнейшем обеспечивать здесь посадку российских самолетов-транспортников. Военные власти в Киеве, как и следовало ожидать, не согласились с таким ходом событий. Начался неравный бой, в ходе которого наш десант фактически оказался взят в кольцо. Но они все же выстояли и не оставили занятых позиций. Не все, к сожалению, из них остались живы. Но тот факт, что никто, кроме десантников, не способен на выполнение задач, кажущихся невыполнимыми, они подтвердили в полной мере. Слава ВДВ! Цікава інтерпретація, подумали ми, адже нам події тих днів запам'яталися, ну м'яко кажучи, набагато менш героїчними. Адже той десант швидко ліквідували, а аеропорт взагалі знищили. Але давайте про все по порядку. Перш ніж продовжити аналізувати російські інтерпретації, нагадаємо, як все було насправді. Блядь, их тут реально дохуя. Вот еще летят. Это пиздец. Вони пішли на воїнські частини, на Гостомель пішли. Аеропорт Антонов, він же в народі Гостомельський аеропорт, 24 лютого став однією з перших точок удару російської армії і однією з ключових. Стратегічна роль, відведена йому в сценарії повномасштабного вторгнення, стала зрозумілою дуже швидко. Близько 200 десантників на 35 гелікоптерах мали захопити злітну смугу в передмісті Києва і перетворити її на плацдарм для висадки решти армії. Ну, тої самої, котра збиралася взяти столицю за 2 дня. Але, як то кажуть росіяни, що-то пішло не так, причому вже на підльоті. Люті гостомельські строковці спромоглися під час цього вторгнення підбити 6 вертушок російських, із них 3 Мі-8, які перевозили десант, і 2 К-52, оце літаючий танк, легендарний, розрекламований, і Мі-24. Оскільки було знищено 3 Мі-8, і це відбувалося буквально в перші хвилини, то можна говорити про знищення взводу оцих елітних російських десантників. Непроханих гостей в аеропорту зустрічала Нацгвардія. Важлива деталь – не бригада, не батальйон і навіть не рота. Основна частина команди на той момент уже поїхала на схід. Тож під Гостомелем лишився так званий підрозділ забезпечення. Це десь 200 людей, з яких половина – то цивільні працівники від адміністрації до прибиральниць, а друга половина – переважно строковики, у яких на руках були радянські ПЗРК
ігла і ще пара зеніток прикривали аеродром. Однак цього вистачило, аби за лічені хвилини грохнути 6 вертушок із 35. Я так чудово пам'ятаю ці доповіді, які надходили ще, коли тільки розпочиналася ця атака, коли спочатку доповідають, зайняв позицію, потім доповідають, бачив ворожі гелікоптери, відкриваю вогонь, і буквально там кілька секунд доповідають, гелікоптер знищено. Тобто це все сталося буквально в перші кілька хвилин. Найцікавіше, що концентрованим вогнем стрілковки вдалося навіть знищити їхній К-52. Для нас це стало несподіванкою, скажімо так, для мене зокрема, тому що він широко рекламувався кацапами на каналі «Звізда» як непобідімий літаючий танк, напічканий там суперсучасною технологією. На моїх очах він загорівся, він грохнувся в районі аеропорта, і я подумав, вау, оце от реально я став жертвою їхньої пропаганди. Ті десантники, які все ж змогли висадитися, спрацювали дійсно швидко і професійно, визнає нацгвардієць. За кілька годин стрілкового бою вони захопили військову частину, Але в результаті того, що операція була спланована кривими руками, того ж самого вечора оці 200 чоловік практично в повному складі були знищені українськими вже десантниками, які вже ввечері прилетіли сюди, з гелікоптерів розстріляли все, що стояло на землі, і потім висадилися і цілу ніч полювали на залишки цих десантників. Ну, взагалі, я думаю, що вони дійсно зробили неможливе, тобто вони загинули тут протягом доби, тому що, якби так робити нельзя, окей? Вони непогано спрацювали, враховуючи, що тут знаходилась ротно-тактична група, яка складалася із строковиків. Непогано спрацювали, звичайно, як для професійних військових, але, знову ж таки, їх більше нема. От, власне, і вся історія про 200 десантників. А ні, чекайте, не вся. Відступивши від аеропорту, нацгвардійці дали відмашку розфігарити злітну смугу, з чим успішно впоралася наша артилерія і штурмова авіація. Тож основна порція російського десанту, яка в той момент уже летіла на Гостомель великими літаками, мусила приземлятися у Білорусі і звідти чалапати в Україну. Ага, десантники чалапали по землі. Окрема хохма, але про них пізніше. Головне, що ви зараз маєте зрозуміти про 200 русських богатирей, так це те, що еліта російського ВДВ не просто була оперативно ліквідована. Вона скопитилася намарно. Це був повний крах, тому що вони не досягли поставленої мети, вони не спромоглися тут висадити свої основні сили. Якщо розглядати взагалі стратегічний рівень, то те, що вони не змогли сісти в Гостомелі, а мали сідати в Гомелі і вже пішки добиратися до Приірпіння, це, знаєте, ніби коли людина розігналася, вона біжить і їй просто поставили підніжку. І вона зарилася носом в землю. Це фактично те, що сталося із російським наступом на Київ. Звучить не надто героїчно, правда ж? Але росіяни не люблять визнавати провали. Ви ж пам'ятаєте, вони люблять казочки про русських богатирей. Тож починають активно ліпити нову таку казочку про гостомельський десант. Давайте повернемося до Кльопи. Окрім навіженої бабці, у десантника Клеймьонова ще є мама. І от на сторінці у мами ми знаходимо вірш. Ні, не так. Оду гостомельському десанту. Основна її ідея – ціною власного життя ВДВ захопили аеропорт. І їхній подвиг увійде в історію. Херачат в нас, огонь со всех сторон. За взрывом взрыв все ближе и плотней. Мозги кипят, в ушах какой-то звон от диких криков, слышимых в огне. Исходит кровью горлом лейтенант, до 3-й звездочки уже не доживет. Зато в историю гостомельский десант не просто впишет, он себя вобьет. Не можемо не сказати кілька слів про автора цієї писанини. Сергій Єфімов, колишній військовий, судячи з численних фото, служив у СОБРі. СОБР – це спецура Росгвардії, теж типу елітка, як ВДВ. Нині Єфімов, схоже, уже на пенсії. Тренує молодняк і пише книжки. Звісно, про спецназ. Єфімов ненавидить Україну. Вконтакті у нього є окрема сторінка для віршів «Стихи офіцера». Там він, зокрема, розмірковує про Укррейх, Укрнациків, Укробаранов, Малоросію, про те, що Бандера чмо, і про те, як треба гноїти українців у Маріуполі. Хохлонацики из Азова должны были сдохнуть в подземельях, чтоб белый свет их не видел. В
Вперше Єфімов опублікував свою оду гостомельському десанту з відповідним плакатом 20 березня. Уже за 2 тижні Єфімова чекає всенародна слава. Його творіння декламує в ефірі один з топових кремлівських пропагандистів Тігран Кеосаян. И едкий дым глаза без масла жрет, почти на слух, на ощупь, наугад. Уцелевший пулемет за тех, кто шел в гостомельский десант. І тепер ці вірші розносять інтернетом родичі російських десантників. І не тільки в текстовому відео. Повернемося до нашого тріо. Колега Кльопи Коба Сергій Кабанов, 31 рік, уродженець села Добрінка Ліпецької області, теж контрактник. Про його життя, кар'єру і смерть ми дізнаємося із довгого посту його сестри Таміли Кабанової. В 2013 году Сережку забрали в армию в ВДВ города Рязань. Вернувшись с армии, он спустя недолгое время принял решение подписать контракт. Так он стал служить на благо родине. Он с семьей приехал сюда, на родину, так как ему дали отпуск по рождению ребенка. Но, пробыв где-то неделю здесь, его призвали обратно. Начинался военный кипиш. Кіпіш. Вбивства і катування, зґвалтування українських дітей, пограбунок українських міст. Для родичів російських військових це всього лише кіпіш. Але це так, до слова, сестра не найцікавіший родич Кабанова. Сьогодні нам потрібна мама. Ольга Кабанова, чи то працівниця, чи то власниця салону краси. Оригінальна суміш наготочка фріснічок і мерзенної антиукраїнської пропаганди. Вона за правду, возмездіє і за родину. Україна в неї бандеровська хунта. Зеленський – кусок недорозуміння. А Путін, звісно, молодець, адже бореться з фашистами. Ще їй дуже шкода дітей Маріуполя, яким доводиться ховатися від бомбардувань по підвалах. Але вона нібито не розуміє, що ці діти сидять по підвалах через таких, як її син. Посеред всього цього хламу ми знаходимо пісню про бравий гостомельський десант. Херачат в нас огонь со всех сторон. За взрывом взрыв все ближе и плотней. Так, це той самий вірш Єфімова, тільки його вже поклали на музику і заспівали. Зробив це друг Єфімова Олександр Маршал. Якщо хтось не в курсі, це популярний у старшого покоління росіян виконавець чи то року, чи то шансону, а ще ведучий циклу програм «Легенди армії». Коротше, авторитетна людина в армійсько-пропагандистських колах. Ми не знаємо, хто монтував кліп на пісню Маршала, але звертаємо вашу увагу, що це відео з бодікамер самих ВДВшників, які висаджувалися в Гостомелі. Можливо, хтось із недобитків, які вижили після зачистки в ніч на 25-те. Ну, або хтось знайшов шльома із записом. Так чи інакше, кліп прям реально зайшов у спільноті ВДВшників. Тепер ми постійно знаходимо репости цього відео у родичів російських десантників. І не тільки цього відео. Ви ж не думали, що все обмежиться декламаціями Кеосаяна і кліпами Маршала? Повернемося до нашого тріо. Третім десантником на тому фото був Олександр Білов, 24 роки, родом із села Нікольська Пензенської області. Вчився Олександр на фізрука. Як потрапив у ВДВ, не дуже зрозуміло. Хоча є підозра, що вирішив підтримати сімейну традицію. Активних соцмереж самого Білова ми не знайшли. Усі фото, які ви зараз бачите, запостив його батько. Судячи з усього, теж ВДВшник. Уже після смерті сина він створив сторінку в Однокласніках і нашпигував її фотками чада. Серед цих фоток ось такий скрін з відео. Хлопець у балаклаві, але можемо здогадатися, що це теж Білов-молодший. Адже світлин когось іншого Білов-старший взагалі не постив. Так ось, цей кадр із сюжета іще одного відомого пропагандиста – Олександра Коца. Новое место русской воинской славы, без преувеличения. Аэродром Гостомель под Киевом. Олександр Коц – то такий Соловйов на мінімалках. Воєнкор, хоча точніше воєнагітпроп. Пише для «Комсомольської правди», але ще у нього є телеграм-канал, де він постить фото і відео з фронту. Зокрема, активно Коц висвітлював, так би мовити, історію про гостомельський десант. Брехав, перекручував, маніпулював, як міг, качав новітній міф про непереможний ВДВ. Цей сюжет він запостив 26 березня. В інтерпретації Коца, як і у віршиках Єфімова, десантники – то герої, які виконали свою місію. Вони нібито успішно висадилися, абсолютно по плану захопили аеродром, мужньо дочекалися підмоги і от уже цілий місяць тримають оборону на цьому об'єкті. Сюда был высажен тактический десант воздушно-десантных войск Российской Федерации. Следующие несколько дней они вели бой, обороняя объект с превосходящими силами противника.
в ожидании подхода основных российских сил и удержались. У своєму відео Коц внаглу бреше, що українці самі розбомбили мрію. Показує легко пораненого десантника і чомусь мовчить про 200 двохсотих його колег. А ще проводить екскурсію по казармі. Як тут усе гарненько, чистенько і навіть банька є. Можна посидіти, попаритися, віддохнути. Боже, яке воно все пристойне. Незрозуміло тільки, коли це все було знято, адже станом на кінець березня той же Білов уже 2 тижні як був ліквідований. Друзі, поки ми воюємо з пропагандистськими міфами, Бігус продовжує воювати на фронті. Тому ми щиро вдячні усім, хто продовжує нам донатити і підписується на наш Patreon. Адже кожна копійка важлива. Вона допомагає Денису і його підрозділу бути ще більш ефективними і ще завзятіше палити орків. Цілий місяць Коц постить рубрику «Гостомельские богатыри», оживший сценарий супербоевика. Когда-нибудь об этой истории снимут фильм. Это была беспрецедентна операція. А ще пише велику статтю для «Комсомольської правди», у якій розповідає про белінних героїв і їхній форпост в Гостомельському аеропорту. Здесь и обитают последний месяц настоящие былинные герои специальной военной операции, десантники, высадившиеся здесь, в глубоком тылу противника под самой столицей в первый день конфликта. Так, стоп, схопитеся за голову ви. В смислі вони тут уже місяць обітають? Їх же зачистили у першу добу. Кого тоді показує Коц? Хронологія, за словами Нацгвардії, була така. Після того, як першу порцію десанту мінуснули, аеропорт 2 дні утримували наші. Потім підгребли кадирівці, а вже потім друга порція ВДВ. Ну, оті самі піші десантники, які чалапали сюди аж з Гомеля. На той час наші військові і тероборона відбили багато атак, мінуснули не одну колону, але за браком боєприпасів відступили. І тоді російські десантники, свіжий підвоз чи підход, зайняли Гостомель і аеропорт. Розфігарений аеропорт, від якого вже не було жодної користі. І от цей безглуздий шматок колись такої потрібної росіянам взльотки вони і утримували героїчно цілий місяць. Для мене залишається містерією, для чого вони продовжували утримувати цей аеропорт. Це відкрита ділянка місцевості, де дуже складно заховати особовий склад, свою техніку. І тут, чесно кажучи, от під тими ангарами, де вони розташовували і БК своє, і танки, і БМДшки, і артуху свою, вона вся практично була знищена. Тобто там горіло все. Вони тут втратили колосальну кількість навіть тієї техніки, яку вони вже пізніше пригнали із Гомеля. Місяць у Гостомелі ці белінні богатирі, розповідає нацгвардієць, насипали на Бучу і Ірпінь, а вільний час проводили цілком типово для бравого російського солдата. Тероризували місцевих мешканців, мародерили шмотки і пралки, ну і за старою доброю москальською традицією засирали все довкола. Захопивши цілу військову частину з повною інфраструктурою, вони влаштували туалет прямо посеред ліжок. В нашій казармі, де вони певний час мешкали, вони не користувалися нашими туалетами. Тобто вони собі, наприклад, в казармі безпосередньо біля ліжка, за оцими от нашими залізними шкафчиками, вони собі там з кирпичей складали туалети і туди ходили. Тобто в метрі від того місця, де вони сплять. А ще облаштували артпозиції у дворі прилеглої до військової частини школи і розбили там поруч польову кухню і нужник. В принципі, вони все перетворили на один великий нужник. Ну, це загадочна руська душа. Що, вже не так пристойно, як показував Коц, правда? Коли на початку квітня українська армія почала відвоювати Київщину, під загрозою бути взятими в оточення, залишки белінних героїв втікли з Гостомеля. Саме втікли, бо в паніці покидали все – від трофейних пралок до власних боєприпасів. Нацгвардія передає величезне дякую за 100 ящиків снарядів і обіцяє їх обов'язково повернути, без ящиків, звісно. Ганебно прийшли, ганебно пішли. Але побєдобєсний міф для росіян сильніший за правду. Міф про гостомельських богатирей несеться в маси.
Страшенно пишаються легендарним гостомельським десантом родичі Кльопи, Коби і Білого. Постять вірші, пісні, плакати, сюжети Коца. При тому, що якраз у цьому тріо взагалі пишатися нічим. Ми не знаємо достеменно, як вони потрапили до нас. Бо родичі просто пишуть «24-го поїхав на Україну». Знаємо тільки, що худо-бідно трійця дожила до 7 березня і навіть сходила на екскурсію в Ірпінь. Зате ми знайшли, як вони там перетворилися на добрива. Спойлер, теж ніфіга не героїчно. В коментах у родичів Сергія Кабанова знайшовся такий собі Олександр Луконін, чий син Владіслав теж був десантник і теж був ліквідований в Ірпіні, причому одним прихлопом із нашим тріо. Это очень страшная боль. Сергей и наш сын погибли, находясь рядом. В один миг весь мир вокруг нас рухнул. Так от, у Владіслава ще була дружина, яка після смерті чоловіка постила багато різного про нього, зокрема ось такий типу вірш, написаний ще одним родичем. Посвящается брату Владу Луконину, погибшему в бою с неонацистами 7 марта 22 года на Украине. Мой брат погиб он от снаряда. Рано утром на рассвете, когда в тылу еще дремали дети, мой брат пошел на вызов командира. Собрались вместе. Не успев узнать свою задачу, весь штаб накрыт был дьявольским огненным обстрелом. Не успел брат побыть на фронте и 2 недель. Реальна історія гостомельського десанту обох його порцій – це сором і провал. Але це ніяк не заважає родині того ж Луконіна глибоко пишатися своїм бравим ВДВшником. Аж настільки, щоб зняти про нього ще й цілий окремий фільм. Не лякайтеся, ми не будемо вас мучити ще й таким. Однак ця історія не тільки про тріо Коба, Кльопа, Білий і їхнього товариша по імені Луконіна. Міф про гостомельський десант у різних його формах – текст, пісня, плакати, сюжети – ви знайдете у родичів, вже, мабуть, кожного російського ВДВшника. Бачте, нова казочка ефективно лягає на уже давно поплавлені мізки військової і довкола військової аудиторії. Погортайте їхні сторінки, і ви помітите доволі очікувану закономірність. Що більший фанат Путіна, денацифікації і страшилок про бандерівців, то більша вірогідність натрапити на його сторінці на байку про гостомельський десант. Наприклад, Єгор Савєлєв, 21 рік, Ульяновськ. В коментарях до похоронок Єгора пишуть, що він був хорошим футболістом. Краще би з м'ячем бігав, аніж з гранатою. Добігався у перших числах березня. У Савєлєва є поплавлені дідо з бабою, фанати Путіна, Кадирова, операції Z і шизанутих історій про те, що українські нацисти нібито розіп'яли на хресті і спалили ополченця. Чи варто дивуватися, що у цих людей ви знайдете повну колекцію побрехеньок про гостомельський десант? Кліп, пости з пабліків ВДВ і ось такий плакат. Ой, це взагалі моє улюблене. Всего 200 русских десантников под Гостомелем во время спецоперации уничтожили элитное подразделение ВСУ, созданное по стандартам НАТО. В его составе 2 штурмовых батальона, артиллерия, разведка, рота БПЛА и танковый батальон. И разгромили его 200 десантников. Загальна чисельність того, що от вони стверджують, що вони знищили, це орієнтовно 2-3 тисячі чоловік. Тут було в 10 разів менше людей. Ми дуже багато з хлопцями жартуємо, що ми вже 10 разів загинули, якщо вірити російським медіа. Існує така теорія, що у кожної нації має бути свій великий міф. Міф у даному контексті – це не казка-побрехенька про кентаврів чи ельфів. Це велика історія, яка об'єднує групу людей, дає їй почуття єдності і особливості, і, власне, допомагає самоідентифікуватися як нація. Це може бути міф про Золоту добу, наприклад, Римська імперія для сучасних італійців або Київська Русь для нас, українців. Про велике непереможне військо, типу вікінги або козаки. Це може бути міф про велику війну, велику перемогу в ній або навіть про велику поразку. Уже давно не секрет, що російський державний агітпроп такими міфами жонглює і маніпулює на власний смак. А тому всю дорогу як не краде їх, так перебріхує. Записує на свій рахунок нашу Київську Русь, перетягує на себе ковдру перемоги у Другій світовій, підчищає із підручників історії усе неоднозначне.
Але це уже вчорашній день. Набагато цікавіше зараз спостерігати за тим, як самі росіяни сьогодні створюють нові міфи нової епохи і заблюрюють у себе в голові нову, але знову таку незручну об'єктивну реальність. До речі, цікаво, що у пісні про Гостомельський десант, якою ми мучили вас упродовж усього сюжету, якимось дивним чином затисалися ще отакі два рядки. «Не страшно столько даже умереть, скорей обидно здохнуть просто так». І, здається, оці два рядки – це єдина правда про легендарний Гостомельський десант. Адже 200 руських спартанців задвохсотилися тут просто так, дарма. Але росіяни ніколи не визнають цієї правди. Більше того, в правду вони вже навіть ніколи не повірять.